OMTV.ua Prom найголовніше. Підпишіться і не пропускайте нові відео. Обов'язково пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми сильні, коли об'єднані. Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент. Москва готує провокації проти своїх військових, щоб звинуватити у цьому Україну. Про це повідомили в Головному управлінні розвідки Міноборони України. Про це ж заявив радник президента США з національної безпеки Джейк Саліван. Він додав, що Росія може сфабрикувати привід для нового вторгнення в Україну. Утім, за його словами, розвідувальна спільнота Сполучених Штатів ще не прийшла згоди, чи зважиться агресор на загострення. Наше розвідувальне співтовариство обробляє інформацію, що Росія проводить роботу, щоб сфабрикувати привід для вторгнення, включаючи саботаж та інформаційні операції, звинувативши Україну у підготовці нападу на російські сили на сході України. Ми бачили це у 2014 році, і ми бачимо це знову. Перше, це те, що дійсно планується повноцінне вторгнення. Доказом цього є дані американських та європейських розвідок. Доказом цього є факт щоденного перекидування військ росіян до українських кордонів. Доказом цьому тому є факти спланованої атаки, яку роблять росіяни останні тижні по Україні, гібридні. Я маю на увазі, цьому тижні було, середині тижня було синхронізоване замінування торгівельних центрів, об'єктів критичної інфраструктури по всій Україні. Ми це все відчули. А сьогодні, я нагадаю, вночі були атаковані центральні органи виконавчої влади сайти, і всі сайти лягли. От. І говорять, що якщо подивитися по сценарію, як працює Росія, то третє має бути вторгнення. І воно має відбутися там через певний провокативний сценарій, ніби там Росія на самі зробить провокацію. А потім ведуть війська. І це буде в січні-лютому. Другий сценарій говорить про те, що не факт вторгнення, а факт тиску одночасно з боку Росії, Америки та наших європейських партнерів на Україну, аби вона імплементувала Мінські угоди згідно тих кластерів, які пропонує Росія, так звана формула Штайнмайєра. І ми розуміємо, що при вдалому випадку ми отримуємо в структуру України такий комок ОРДЛО, це не той Донецьк, який ми пам'ятаємо, це буде такий, буде ракова пухлина, через яку сепаратисти та російські бойовики будуть намагатися керувати Україною, дезабізувати нашу діяльність. Я вже мовчу про те, що там економічна розруха. Тобто, і це, по суті, загальмує розвиток України на десятиліття. А якщо будуть дестабілізації і люди вийдуть на вулицю протестувати, то може бути сценарій, який ми бачили там в Казахстані. Тобто піде дестабілізація, на цьому фоні росіяни спробують частково вести війська в певні регіони. Оце такий другий базовий сценарій. Третій сценарій, про який говорить партнер, він говорить, що насправді відбувається великий торг між Європою, між Росією, між Китаєм, між Америкою, де ми періодично стаємо то суб'єктами, то об'єктами, залежно від того, з яким союзом ми граємо. І насправді треба просто почекати, і те, що відбувається на накопичення сил, це просто Росія накачує м'язи, але ніхто не збирається до великої війни. І це все продовжується ще декілька років, поки Росія виторговує свої преференції. Оце три базових сценарії, і кожен із них розвивається самостійно, кожен із них має свою динаміку, кожен із них має шанс на, якщо продовження, так і те, що він замре, ніколи не реалізується. Але те, що протягом наступних півтора року однозначно якийсь із них зіграє, фактом цього є підтвердженням цього є той факт, що вибори Путіна наступні президентські у 2024 році. Відповідно, він має закрити цю так звану українську проблему і транзиту, і відновлення Росії статусу субдержави протягом півтора року до середини 2023 року. Уявіть собі, сплановано кібератаку і проникнення, пошкодження систем в опалювальний сезон ТЕЦ, енергетичних і так далі. Це ж мова йде про техногенні катастрофи. А от на тлі того, що говорять про можливі акції протестів проти тарифів там і так далі, це ж додаткове підґрунтя, правда? Підігріти, наприклад, і на тлі того, що говорить і Саліван зі Сполучених Штатів, чи Нулан, про те, що може бути
внутрішні провокації. Це ж додатково може бути аргумент, який когось може стимулювати на тлі того, що відбувається. Ну тому що є правда, дійсно є певні соціально-економічні негативні тенденції, інфляція, там і багато чого. Це є. Але протестні настрої ще поговоримо. Да, так, але от що я хотів би сказати. На це треба дуже звертати увагу. Я прекрасно собі розумію, що там стирчать вуха Росії. Ну, які там те, що польською мовою писалося, це, ну, давайте не сприймати. Росія. Чи це все, на що здатна Росія? Ні. У Росії є дуже цікавий компонент, от за рахунок чого вони працювали. Наприклад, чому не так часто, як співпало переїзд Сноудена, втікача, який працював в Агенції національної безпеки Сполучених Штатах, і він в Росії, Росія його приютила, і після цього пішли масові атаки на США. Ну, десь їм якісь таємниці розкрили в обмін на безпеку там в Росії, і почалася оця інформація, скоріш за все. Тому я думаю, що нам треба бути дуже пильними. Недаремно десь місяць тому до нас приїздили фахівці з кібербезпеки зі Сполучених Штатів і Британії і попереджали нас про певні ризики. Тобто якась інформація, вона вочевидь була. І тому нам треба бути надзвичайно пильними, пам'ятати про те, що в нас є така прекрасна програма «І як діє», яка створює багато хороших можливостей позитивних, але й несе в той же час і ризики по кіберзахисту. І багато іншого. Тобто, ну і треба розуміти, що в 21 столітті кібер – це фактично ще один театр бойових дій. І нам теж треба до цього готуватись. Єдине, що розумієте, яка от ситуація. Фактично, на сьогоднішній день, я думаю, це фахівці підтвердять, найкращою відповіддю і захистом від кібератаки є контратака. Тому що, от правильно було сказано, що перебувати на місці і виробляти – це треба бігти. Бо завжди йде, ну це логіка, антивірусна програма може прийти після вірусу, після того, як вивчили його можливості, як від нього захиститись, як його блокувати. Тому нам треба теж продумувати різні варіанти, що і нам доведеться здійснювати, можливо, кібератаки і у відповідь на російські. Це абсолютно… Тому що, а як ми інакше можемо відповідати? До речі, є цікава от карта кібератак, кому цікаво, можна в мережі знайти, подивитись, там рухається навіть. Особливо як Росія, від Росії дуже багато, від США, від Китаю. Ну, США відповідає. Я, до речі, вчора на цю тему прочитав дуже багато, ну, велике інтерв'ю Еріка Прінца, це один із засновників відомої компанії приватної військової Blackwater Academy, американської, відомий такий діяч. Він розказав, що 60-70% кібератак, які здійснюються на Сполучені Штати, це не Китай, це Російська Федерація.